Романтична вечеря, квіти, коштовні прикраси, листівки з гарними побажаннями, а чи конверти з грошима? Напередодні 8 березня Житомир.Інфо традиційно запитує чоловіків, якими подарунками вони збираються дивувати своїх жінок, скільки готові на це викласти з кишені і, власне, чи вважають Міжнародний жіночий день святом. Взагалі це жіночий день, якби його ніхто не відміняв. Є день армії, коли вітають хлопців, є день дівчат, це 8 березня. Є кого вітати? Сестер, матусю. Треба придумати якісь оригінальні подарунки або гарні привітання. Гривень 300. Ну, поки що, ну так, бюджет. Кожен год святкую. Ну, буду, звісно, спочатку маму. Саме рідніша, будемо сказати, жінка на світі. А далі там вже і куми, і сестри, і братові. В тюльпани в останнє час вже найкращий такий подарок. І різні квітки, ну а там і духи. Я такий, знаєте, марнотрат, то багато буду викладати. Тому що за границю приїжджаю, то я не жалію грошей. А для жінок наших, то взагалі найкращі жінки в світі. Звичайно, святкуємо, вітаємо близьких, рідних, жінок, коханих. Готовий викласти до 2000 гривень цього року. Зазвичай це квіти і якісь дорогоцінності, прикраси. Святкуємо в сімейному колі. Мама, дружина, донька. Що даруєте зазвичай? Зазвичай квіти і потім що ще можна придумати. Звичайно, жінка, діти, внуки. Так, все дуже багато всього. І що зазвичай даруєте на 8 березня своїм коханим жінкам? Гроші. Гроші? Гроші. Цього року скільки плануєте подарувати? Не скажу, це моя тайна. Внукам подарки, а жінкам гроші. Хай що хочете, купляють. Бо тому що, знаєте, ніколи не вгадаєш, що потрібно жінці. Гроші дав, ще хоч купляє, а я потім додавлю. 8 березня ми збираємося празднувати. Оце мої жінки. Оце ми їм будемо квіти дарувати. І все. І подарунки ще. Вже дідусь подарунки подарив. А що за подарунки? Ну, кожному свою. Бабушки мультиварку.